У релігійній громаді у Рожищі досі триває протистояння. Одні хочуть приєднання святомихайлівського храму до ПЦУ, а інші двома руками за те, щоб лишитися в УПЦМП. Нагадаємо, 22 травня відбулися збори, під час яких парафіяни попрощалися із московським патріархатом. Проте після цього прихильники УПЦ вирішили саму ж церкву не віддавати. Новий скандал у цьому протистоянні стався у неділю, 29 травня. Як пише видання, район Рожище», у Михайлівській церкві проголосили молитву за українських військових, які нині захищають країну на війні. Журналісти повідомляють, що прихильники московського патріархату привезли до церкви людей з інших населених пунктів. Також прибули і священики УПЦ. Згодом у храмі розпочалися сутички та штовханина. Працівники поліції, забезпечуючи правопорядок, вивели людей із приміщення, опечатали двері та закрили їх на замок.